Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Тож, передостанній тиждень року. Хочеться почати цей випуск з дуже важливої для майбутнього області події. На Сумщині відкрили нові цехи заводу Кобзаренка. Підприємство, що за 25 років роботи вийшло на ринки понад 30 країн світу. Масштабне виробництво базується у Липовій долині. Цього року цехи, де вироблятимуть причепи для сільськогосподарської техніки, запрацювали у сусідньому районному центрі – місті Ромни. Нові цехи – це понад 100 нових робочих місць, гідна заробітна плата, головне – люди, родини впевнені у своєму завтра. Ще рік тому у цих приміщеннях були старі гаражі. Нині тут розмістилося виробництво немеханізованої сільгосптехніки одного із найпотужніших підприємств України – заводу Кобзаренка. Сьогодні у Ромнах офіційне відкриття нових цехів. На виробництві у місті Ромни обладнали кілька цехів. У першому замінили вікна, відремонтували стіни, встановили апарати. Тут зварюють причепи. Після цього обладнання відправляють до дробоструйної камери. Це апарат польського виробника, який коштує 120 тисяч євро. Метал обробляють і чистять, аби підготувати до фарбування. Далі залишається зібрати кінцевий продукт. Для цього облаштовують ще один цех. На своєму виробництві вже зробили 5 причепів. Один готовий прицеп знаходиться вже в цьому цеху. Ми його фарбували на основному заводі, на заводі Кобзаренка, так як у нас зараз ми не можемо запустити одночасно малярку і дробоструйну камеру, із-за того, що у нас зараз не вистачає електроенергії. Ми працюємо над збільшенням. Я думаю, з нового року у нас буде достатньо електроенергії для того, щоб ми повністю на цій території могли зробити повний цикл, як кажуть, від зварювання до дробостройки і до покраски. У Ромнах облаштували і цех із виробництва та ремонту шлангів для власної техніки. Скористатися послугою, відремонтувати або ж придбати потрібну деталь може будь-хто. Якість європейська, а ціна цілком доступна, говорить директор підприємства. Фітінги є у нас всі різні, починаючи від самого малого до самого великого. Обжимаємо, даємо шланг імпортний, це Ганза Флекс, тобто ідеального качества, з ідеальною різьбою, з ідеальними фітінгами, стоїть 350-420 гривень. У нас, ми робимо тільки імпортний шланг, тобто Ганза Флекс і обладнання це, у нас стоїть 220 гривень. Практично в два рази дешевше, ніж в Ромнах. Дешевше на підприємстві і опалення. Цехові приміщення обігрівають щепами, перебитими гілками дерев. Ми гріємося, як кажуть, від свого, так сказати, теплоносія, від своєї щепи. Тобто дешевше від газу 7 разів. На заводі Кобзаренка у Липовій долині працює 800 людей. Це не лише місцеві жителі, а й мешканці інших районів області. Долучити до роботи на підприємстві ще більше спеціалістів, надати людям робочі місця – сьогодні основна задача, говорить Анатолій Кобзаренко. Мої працівники – це мої компаньйони. Я їх наймаю, і вони за мою зарплату, яку їм плачу, дають свій розум, дають свої вміння, передають його мені. І я хочу залучити більше компаньйонів для того, щоб дати їм хорошу, достойну зарплату. У мене зараз п'яте горять, я не співаю усі свої ідеї втілити життя. Перше, я отримав кришу над головою для своїх працівників. Друге, я дав тепло. Третє, отримати електрику, щоб підключити станки. І далі вперед, вперед, вперед. На новоствореному виробництві у Ромнах 32 працівника. Те, що ви вмієте робити, молодці. Саме головне, що ви робите в мені. Саме головне, що ви даєте роботу. Головне, що це зарплата. Головне, що ти думаєш. Оце головне. І я думаю, що твоя амбітність, як можна зараз говорити, вона на сьогоднішній день позитивна. У перспективі тут працюватимуть 100 робітників. Для цього тримають зв'язок із обласним центром зайнятості. За направленням служби зайнятості направлено 8 осіб, які на сьогоднішній день трудяться на даному виробництві. Служба зайнятості досить таки активно відгукнулася на прохання Анатолія Дмитрійовича Кобзаренка щодо забезпечення робочої сили. І ось ми маємо такий результат. Нам приємно, що ми сьогодні обговорили цілий комплекс проблем, які може і питань, які може надати служба зайнятості, і будемо надіятися, що ця співпраця буде продуктивною.
На повну потужність із набраним за планом штатом завод запрацює вже навесні. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Ще одна приємна подія. Будівництво Охтирської центральної районної лікарні, яке тривало майже 30 років, завершено. Кошторисна вартість об'єкту – понад 140 мільйонів гривень. Роботи фінансувалися за кошти Державного фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету. Тепер Охтирка має сучасне медичне містечко. Будівництво ЦРЛ розпочалося у 1990 році, в час перебудови. Після розпаду СССР замість лікарні залишилася недобудова. Лише через 11 років було введено в експлуатацію перший патологоанатомічний корпус, харчоблок, трансформаторну підстанцію і дизельну електростанцію. За 2015-2016 роки вдалося добудувати ще три комплекси – господарчий корпус та 5 відділень. Потім проєктно-кошторисну документацію відкоригували. І ось, за півтора тижні до Нового року будівництво Центральної районної лікарні на замовлення обласного управління капітального будівництва завершено. На сьогоднішній день зробили, відремонтували, побудували третій, четвертий, п'яті поверхи хірургічними операційними, наружні мережі каналізації, які до цього вже не працювали і могли привести до аварій, до відключень, благоустрій. Ну і на сьогоднішній день роботи завершені. На все це, на останній пусковий комплекс у нас пішло кошторисна вартість 45 мільйонів, використано 143 мільйона, із них 79 мільйонів – це були кошти, які раніше були вложені в дане будівництво. А реальних коштів, це ми вводимо експлуатацію, реальних коштів 63 мільйона на завершення цього пускового комплексу. Охтирська ЦРЛ обслуговує 49 тисяч жителів міста та 27 тисяч мешканців району. У новозбудований корпус планують перевести відділення, які нині розташовані по різним лікарням Охтирки. Буде введено в експлуатацію цей корпус, то всі відділення хірургічного профілю будуть знаходитись в одному місці. Тобто тут буде операційний блок, реанімаційне відділення, відділення гемодіалізу на п'ятому поверсі. На четвертому поверсі буде розташовано хірургічне відділення на 55 ліжок. Третій поверх у нас неврологічне відділення на 40 ліжок і урологічне відділення на 20 ліжок. Другий поверх у нас лор-очне відділення 25 ліжок і ортопедія 30 ліжок. Фактично цей корпус розрахований на 180 ліжок. Якість виконаних робіт особисто перевіряють обласні посадовці. Говорять, завершення будівництва – це в першу чергу створення сучасної бази для надання якісних медичних послуг. Центральна районна лікарня стане центром госпітального округу, до якого війдуть медзаклади Охтирського, Великописарівського і Тростянецького районів. В подальшому це дасть змогу обслуговувати понад 100 тисяч населення. Зараз відбувається реформа децентралізації, реформується паралельно і медична галузь. Первинка вже реформована фактично, і я сподіваюся, що до 20-го грудня був термін підписання всіх амбулаторій з НСЗУ, договорів з НСЗУ, і, скоріш за все, 100% в Сумській області всі амбулаторії підпишуть ці договори. Тобто на черзі вже вторинна ланка і третинний рівень, і вже якраз формування тих госпітальних округів. Я думаю, що, скоріш за все, Охтирка саме стане центром госпітального округу на цьому кусті, на цій частині Сумської області. Відкриття сучасного медичного закладу є результатом ефективної співпраці державної, обласної та місцевої влади. Сьогодні завершилось те, в що ніхто не вірив. І, чесно кажучи, і я не вірив, коли починали цей процес, що його вдасться завершити до кінця в такі короткі терміни і дійти до кінцевого результату. Конче потребувало місто саме такого от комплексу. Близько 30 років йшла добудова. Не можу не сказати величезну подяку, перш за все, тим рядовим робітникам, які працювали на цьому об'єкті. Величезна праця, всеобсяжна. Навесні у 2019 році будуть виконані роботи із зовнішнього утеплення будівлі та благоустрою території. А вже через місяць після оснащення корпусу меблями та обладнанням Центральна районна лікарня відкриє двері для перших пацієнтів. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ.
Медична допомога стане доступнішою для мешканців Глибинці. Поліклініка на колесах курсуватиме найвіддаленішими селами області. Це вже друга мобільна амбулаторія на Сумщині, обладнана необхіднішими приладами для обстеження пацієнтів. Щоправда, вона в рази сучасніша за першу. Зовні – це автомобіль, а всередині – справжня діагностична лабораторія. Саме на цій машині вже з весни спеціалісти Сумської обласної лікарні здійснюватимуть виїзди у найвіддаленіші села області. Сьогодні для цього використовують пересувний діагностичний комплекс. Проте він, говорять лікарі, вже застарів, як і обладнання, яким оснащений автомобіль. У новій амбулаторії на колесах є все необхідне для ранньої діагностики. Цей діагностичний лабораторний комплекс оснащений сучасним обладнанням. Сьогодні тут ціла є лабораторія з сучасними біохімічними аналізаторами, тут є пересувний ультразвуковий апарат, тут є гінекологічне крісло, тут є портативний рентген-апарат. І, безумовно, це дозволить більше людей оглянути, виявити на ранніх стадіях захворювання і запобігти їх запущеності. Тому це великий такий крок для нашої області. У мобільній амбулаторії є три відділи. Лабораторія – основний для проведення оглядів та санвузол. Це єдиний автомобіль такого зразка на Сумщині. Вона може працювати абсолютно автономно. У неї є генератор, який працює на дизелі, ви його підключаєте і в машині з'являється електрика. Тобто можна працювати навіть в польових умовах. Є ж також запас води, тобто в сусідньому бачку. Наявність пересувної клініки вкрай необхідна для сіл, де взагалі немає лікарні. Ми стараємося формувати виїзди бригад так, щоб їхали спочатку віддалене село. І ось 2 роки ми практикуємо, коли їдуть відрядження лікарі на 2-3 дні. Міні-лабораторія за якістю аналізаторів і рівнем їх сьогодні відповідає невеличкій лабораторії районної лікарні. Це значно покращить можливості якості і доступності спеціалізованих видів допомоги медичної в частині обстеження, особливо в наших віддалених селах на первинному рівні і вторинному в наших віддалених районах області. Вартість поліклініки на колесах – 6,5 мільйонів гривень. 80% – грантові кошти, надані обласній лікарні від Європейського Союзу. Решта – фінансування з обласного бюджету. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. А тепер про кошти. Депутати Сумської міської ради прийняли головний фінансовий документ міста 33 голосами. Тож суми з бюджетом. Обсяг кошторису збільшили на 653,5 мільйони гривень. Дохідна частина місцевої казни наступного року становитиме 3 мільярди 135 мільйонів гривень. Чиї пропозиції врахували, а про чиї забули? Дивіться далі. Сесію День Святого Миколая починають із затримкою. На 9 годину ранку в залі присутні лише 18 депутатів. Міський голова проводить реєстрацію вдруге, кворуму знову немає. Лише з третьої спроби за присутності 24 депутатів 51-ту сесію 7-го скликання відкривають. Та замість того, аби одразу розглядати найважливіше – бюджет, за яким має жити місто наступного року, депутати приймають вітання від учнів училища мистецтва та культури імені Бортнянського. Ой, чи є, чи нема, пан господар? Віддячивши щедрувальникам, півгодинний міні-концерт продовжують вітаннями депутатів-іменинників та врученням диплому Сумській міській раді за друге місце в конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування» за впровадження STEM-освіти в міських школах. Зрештою, після майже годинного відступу – до роботи. На порядку денному 169 питань. Їх беруть за основу. Потім ще 30 хвилин формують у пакети. Після голосування за депутатські запити – на обговоренні розгляд петиції про передачу будівлі 4-ї школи гімназії «Просперітас». Але спочатку була петиція школи на підтримку цієї школи, і вони набрали голоси буквально, я наскільки знаю, чи день, чи два. Ця петиція висіла до останнього дня, скільки там, наскільки на місяць вона розрахована, чи на 60 днів. І виходить, по тій петиції чогось ми взагалі рішення не виносимо. А тут, якби я так вважаю, правоохоронні органи не взялися, то, мабуть, би сьогодні пішла школа вибачити з молотка. Міський голова хоче почути позицію профільного управління. Антоніна Данильченка категорично проти передачі приміщення. На даний момент
Опрацьовуємо питання спільно із спонсорами для того, щоб проводити. Багато вже підключилося людей. Звичайно, якби була менша ціна, а не такої великої кількості мільйонів, то, мабуть, ви і місто могло давно відремонтувати цю будівлю. І дітям були б комфортніші умови, ніж вони зараз навчаються. Будівля має залишитися місту як архітектурна пам'ятка в першу чергу. Депутати ж цікавляться планами мера щодо будівлі 4-ї школи та обсягом асигнувань на проектно-кошторисну документацію щодо її ремонту. Олександр Лисенко говорить, коштів не передбачено, але робити щось треба. По-друге, ми от вчора прийняли таке рішення, все ж таки треба готувати відповідне звернення, воно неодноразово у нас вже було до депутатів Верховної Ради щодо їх можливості включити в програму реконструкції як історичну пам'ятку дану школу. І було відповідне погодження, але зараз поки що не знаємо, яким чином вирішено чи не вирішено. Сьогодні, звітує міський голова, на об'єкті змінюють охорону, а в плани радить закладати мінімум 30 мільйонів, аби не розтягувати роботи на декілька років. А ще пропонує звернутися до організації підприємств, які раніше брали участь у будівництві об'єкту. У нас дві таких знакових пам'ятки. Та, що на Троїцькій, вже 6 років заморожена. Може ж тоді нам треба оприділити сроки, якщо ми за год, 2, 3, 10 не зможемо, бо ми будемо так розмовляти 10 років, 15, 20. Скільки будівля стоїть на Петропавловській років? До 15. Ну, 15 років стоїть. Директора школи спитати, скільки? Знаєте, от у мене таке складається враження, що ми сам не гам і другому не дам. Якщо ми не можемо щось зробити, якщо у нас не вийде, тоді що, воно буде стояти і розрушатися? Мені здається, що повинні ми його добудувати в шану Герою України. Аніщенко, який не тільки навчався, але й він працював в цій школі вчителем. Розумієте, він розпочинав свою навіть трудову діяльність вчителем. І мені здається, що ми не можемо на сьогодні Герої України, їх у нас у місті всього 2. Не так багато. А Аніщенко – це перший, який загинув у нас в місті. То я хочу до вас звернутися від імені свого, батьків, учнів, батьків Олександра Аніщенка, дружини, доньки, все-таки відмовити в передачі, тому що ця передача незаконна. Депутати міської ради вирішують відмовити у підтриманні петиції. Проте з ентузіазмом обговорюють головний фінансовий документ міста, який пройшов профільні комісії та виконком. Бюджет Сум на 2019 рік буде більшим на 653,5 мільйони гривень. Його дохідна частина – 3 мільярди 136 мільйонів 700 тисяч гривень. Більше 100 мільйонів передбачено на освіту, понад 130 – на медицину, на ремонт доріг – більше 200 мільйонів, 126 мільйонів – на будівництво у місті, зокрема садочки. Також закладено 25 мільйонів на утеплення садків та 25 – на придбання транспорту. Це за рахунок кредитування Європейського інвестиційного банку. Міський голова пропонує голосувати. Всі, хто хоче щось зробити, можуть зробити це шляхом натискання кнопки, як депутата, шляхом подання пропозицій і шляхом участі в тих 30 програмах відповідними пропозиціями, рішеннями, по яких ми з вами працюємо згідно програмно-цільового методу управління нашим містом. Проте у депутатів є питання. Підготуйте мені як депутату відповідь. Скільки пропозицій було, які вони були і які враховані, що саме головне, то, що громада вам казала. Прийдя до влади 4 роки тому, я б на вашому місці розробив би стратегічний план розвитку міста на 10 років вперед і розподіляв би бюджет не за власним розсудом, а згідно плану розвитку. І виділяв депутатам, любим, друзям щороку не сотні мільйонів гривень, а по принципу всім однаково на всі райони міста. Тому що бюджет міста Суми – це не ваш власний бюджет, а це бюджет платників податків, громади міста Суми. Депутат від Добровільної Дмитро Наталуха аналізує звернення жителів свого мікрорайону. Бомбика номер 16 – 900 тисяч гривень. Про це вже 2 роки говоримо, щоб повноцінно запрацював садочок. Були звернення батьків і на Войтенка, і на вас. В бюджеті нуль, не пріоритет для міського голови. Відповідь ось прийшла. По машині для дітей-інвалідів в НВК номер 16. Мотричка підписала. Коштів немає, нуль, не пріоритет. Немає коштів в бюджеті ні на реконструкцію колишньої котельньої під муніципальний спортзал, ні на утеплення бібліотеки, ні на центр догляду за тваринами.
Депутат покинув сесійну залу. Решта проголосували за основний фінансовий документ зі змінами і пропозиціями. Бюджет підтримали 33 депутати. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, АТВ. Одразу після сесії Дмитро Наталуха в нашій студії коментує бюджет і робить заяву. До сесійної зали він більше не зайде. Я депутат Сумської міської ради з 2015 року. Мене вже чоло болить пробивати стіну байдужості чиновників всіх рівнів. Від звичайного клерка в якомусь департаменті і закінчуючи самим Лисенка. При формуванні бюджету на 2019 рік всі мої пропозиції не враховані, в принципі, як і всі попередні роки. Кожен мій проєкт, кожна моя ініціатива починається зі слів, що коштів немає, бюджет поганий. В принципі, я вирішив для себе не з'являтися більше до сесійної зали, тому що вважаю, потрібно займатися іншими корисними справами, а не просиджувати штани на сесіях. Чомусь розподіл бюджету нагадує дитячу казку про сороку. Пам'ятаєте? Цьому дам, цьому дам, а цьому не дам, бо, щоправда, в казці кашу не отримала сороченя, що нічого не робила. Чого зовсім не скажеш про Дмитра Наталуху. А між іншим, сумські депутати під час сесії прийняли зміни до рішення про міську комплексну програму «Правопорядок» і на обладнання блокпостів системою відеоспостереження виділили майже 400 тисяч гривень. Тобто цим дали. Непоганий подарунок отримав і депутат від «Батьківщини» Ігор Кушнір. 8 соток землі в центрі міста під приміщення міста розваг, яке є його власністю. Дозволили розробляти проєкт землевідводу, а згодом і оренди. Ось що значить гарні стосунки з мером. Нагадаю, попередня власниця будівлі не отримала землі. Ну, не подобалась вона попередньому очільнику міста. У Сумах засяяла новорічна ялинка. Вже традиційно, саме 19 грудня, в День Святого Миколая, по всій країні проходять відкриття ялинок. З цієї нагоди сотні сумчан прийшли помилуватися зеленою красунею та подивитися концерт. Сумчани збираються на центральній площі міста. Коли замерехтять вогники й гірлянди, розпочнеться цикл новорічно-різдвяних свят. Адже урочисте відкриття головної ялинки області завжди відбувається 19 грудня, у День Миколая. А це чудова нагода попросити у святого здійснення своєї мрії. Про мир, звісно, во всьому світі, про щастя, про здоров'я. І про любов. І про любов. Саме головне, да, ми мріємо про любов. В новому году я мечтаю о том, щоб всі мечти збивались, щоб дітки всі були здорові, щоб закінчилася війна. Про те, що закінчиться війна, вибори пройдуть мирно, ну, про все добре. Я займаюся IT-технологіями, мені б хотілося розвиватися також далі у цій сфері. І я збираю свій квадрокоптер, хотіла б далі його розвивати, свої вміння. Про мир во всьому світі. Це найголовніше, щоб діти були здорові, а все остальное купимо. Щоб хороші подарки були. Ёлка в цьому году дуже хороша. Що ми вам скажемо, ребята? Ми розчаровані. Такої гадкої ёлки ми ніде не бачили. От, пожалуйста. З кожним годом все хуже, хуже і хуже. Це нам це ніде не покажуть. Аби настрій Лілії Яківни та Жанни Степанівни не передавався іншим, на сцені розгортається справжня новорічна історія. Роль Миколая сьогодні виконує очільник Сумщини. Так сталося, що мене назвали теж Миколай, тому маю всі повноваження. І хотів би, щоб в цей день Святий Миколай берігав нас, головне наших діточок, тому що Святий Миколай завжди був покровителем дітей. Щоб всі мрії збувалися, щоб над нашою областю, над нашим містом, над нашою країною було мирне небо, щоб ми відсвяткували всі новорічні, різдвяні свята, і у нас в наступному році був мир, злагода, щоб все у нас було добре. Урочиста мить настає. Ялинонька, світи! Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Танцювальні майстер-класи, виготовлення новорічних прикрас, святкова вистава і тематична фотозона. У День Святого Миколая в театрі імені Щепкіна відбувся традиційний захід «Діти дітям». Найменші гості свята добре знають, що треба робити, аби на Миколая знайти під подушками омріяні подарунки. Я дуже гарно вчилася, заробляла багато оцінок.
І допомагала мамі, татові, бабусі. Треба себе добре вести протягом року. Я себе хорошувала. Що подарував? Він мені подарував ігру і дельфінчика м'якого. На святкування до театру імені Щепкіна запрошені діти із малозабезпечених сімей та будинків-інтернатів. Майстер-класи та яскраві виступи для них організували вихованці обласного центру позашкільної освіти. Захід «Діти дітям» – це не лише традиція, а й символ дружби, милосердя і добра. Це подвійно приємно нам, оскільки самі діти для себе організовують велике свято і виступають дитячі колективи. А ми, дорослі, допомагаємо це організувати. Я думаю, що цей такий день, День Святого Миколая, діти мають відчувати наше подвійне тепло, увагу, оскільки діти всі вірять в те, що Святий Миколай приносить їм радість, приносить їм подарунки. Я думаю, кожен з діточок сьогодні під подушкою отримав свій подарунок. Я хочу побажати щасливого дитинства, всього-всього найкращого, щоб у дітей була можливість навчатися, відпочивати, отримати гарні подарунки. Ну і, звичайно, бути слухняними і поважати дорослих, любити своїх батьків і поважати їх. Для маленьких гостей на сцені театру Щепкіна святкова вистава «Лускунчик в пошуках нової зірки». Сьогодні вони разом з Лускунчиком будуть подорожувати в країну казкову і будуть шукати різдвяну зірку. І ми дуже сподіваємося, що після того, як вони її знайдуть і задумають новорічні бажання, обов'язково ці бажання здійсняться. Окрім цього, всі учасники свята отримали солодкі подарунки від Святого Миколая. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. А щепкінці запрошують сумчан та їх малечу на перегляди новорічної казки впродовж не лише вихідних, а всіх канікул. А останні дні року саме час купувати ялинку – головний символ новорічних казкових свят. У державних лісгоспах Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства триває продаж новорічних дерев. Жива, вирощена у горщику, особливо пухнаста і спеціально сформованою кроною. Як обрати ялинку, де купити її легально, яка ціна новорічного дерева і як найдовше зберегти її свіжість і аромат – про це у нашому наступному матеріалі. Томашівське лісництво державного підприємства «Роменський лісгосп» – центр вирощування новорічних ялинок. Лісоводи розповідають, праця тривала і копітка. Життя пишного новорічного дерева починається із збирання лісового насіння, його висушування і пророщування в спеціальних теплицях. Під щільним снігом годі роздивитися ці ще зовсім невеликі сіянці хвойних, але їх кількість вражає. Ми в цьому році виростили 300 тисяч штук посівного матеріалу, із якого в слідуючому році будемо висаджувати плантації новорічних ялинок на площі 2 гектари. Це приблизно 10-12 тисяч штук. На плантації, що поряд, підростають пухнасті красуні трохи старшого віку. Цьогоріч роменські лісівники планують продати до 3 тисяч новорічних красунь. Подбали і про зручність для покупців. Вибрати свою ялинку можна не тільки в точках продажу в містах області, а й прямо на територіях лісогосподарських підприємств. Дуже багато ялинок ми реалізовуємо прямо на місці. Тобто прийшов, вибрав? Прийшов, вибрав. Мінімальна ціна ялинки до 1 метра 55 гривень. І, звичайно, що чим більша ялинка, тим ціна росте. Чому саме сюди приїжджаєте? Ну, тут дешевший, вибір більший. Сідами, я кожен вже років 3 ходжу і вибираю тут сосну. Набагато дешевший вибір, лучше, ніж десь у місті. Для Роменського лісгоспу спеціалізація на вирощуванні новорічних ялинок – це лише частина господарської діяльності. Але підхід до справи тут щонайсерйозніший. Розширюють асортимент новорічних дерев, вивчають не тільки зарубіжний досвід, а й місцевий ринковий попит. Якщо раніше просто висаджувались новорічні плантації і вони по мірі виростання вирубувались, то зараз ми ще формуємо крону, для того, щоб наші ялинки відрізнялись і були конкурентоздатними на ринку. Якщо звичайна сосна або ялина – це ціна 50 гривень, то з формованою кроною доходить до 200. І там вже, розумієте, там грає фактор красоти. Тобто люди, видя красиву, пушисту, оригінальну ялку, согласні платити більше і платять з радістю
і уходять від нас довольні, і приходять на наступний рік і просять. А це найголовніше, щоб люди від нас виходили довольні. Дбаючи про новорічний настрій, лісоводи мусять ще й охороняти плантації дерев спеціально створеними бригадами лісової охорони. Зараз діє 76 бригад державної лісної охорони, плюс приймають також участь представителі поліції і екології. Десь 260-207 чоловік у нас фактично займається на даний час охороною хвойних насаджень від незаконних порубів. На даний момент задержано 2 чоловіка, які незаконно срубали 11 штук. Шкода, яка отримала більше 4 тисяч гривень. За незаконну рубку штраф 85-170 гривень, плюс компенсація за подіяного вреда або шкоди. Мінімальна шкода зараз становить 454 гривні. Саме для боротьби з незаконним ялинковим бізнесом лісоводи маркують новорічні ялинки самоклейними етикетками білого кольору або пластмасовими бирками-стяжками. Є така бирка, яка, на якій є штрих-код, який можна ввести в інтернет, є спеціальна програма «Вбити штрих-код», і там буде всі дані про ялинку, в якому лісництві заготовлена, в якому лісгоспі. Є бирки нового образця, тобто є самоклейки. Це теж законні, тобто штрих-код є, який можна вбити, ввести в програму і все знати про ялинку. Значить, для оптових покупців лісгоспам надається, які купляють у нас на наших плантаціях новорічних ялинок, дається радіологічний аналіз, сертифікат про те, що ялинки пройшли, і бирки. Зняти її практично неможливо, тому що ти ціпляєш, закріпив. І все. Лісоводи Роменщини з любов'ю дарують жителям Сумщини результати своєї праці і навіть сформували певний філософський погляд, пов'язаний з традиціями новорічної ялинки. Індикатор житті общества. Тобто, смотрю, якщо наступає якийсь кризис, попит спадає. Якби людям не до красоти. Як тільки люди стають немножко заможніми, скажімо так, то побагаче, да, то сразу попит і сразу вони іщуть красоту, украсить свої усадьби, садиби. А тут ми, пожалуйста, покупайте. Ми ж всі надіємося на лучше, тому перспектива повинна бути. І в дальнейшому, я думаю, вона буде. 28 грудня лісгоспи Сумщини продаватимуть ялинки за цінами виробника на передноворічному ярмарку у Сумах. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Таким був передостанній тиждень 2018 року. До нового року лічені дні. Є час пригадати все приємне і важливе. А за інформацією Головного управління статистики у Сумській області, населення Сумщини, на жаль, скоротилося більш ніж на 10 тисяч. Проте є й приємні цифри. За цей час в області народилося 6038 дітей. Втім, як і малеча, люди різного віку чекають приходу нового року і вірять, що він обов'язково буде кращим за попередній. І гірше вже не буде. Просто бо гірше вже нікуди. І ми бажаємо вам не втрачати віри. Не бійтеся мріяти, бажання мають властивість збуватися. Побачимось за тиждень.